Під мелодію Щедрика і гучномовці обурених фопівців. У парламенті останнє пленарне засідання року. Вчитися українською в умовах окупації. Як працюватиме освітній інтернет-портал для кримської молоді. У Пхеньяні не святкують. Сьогодні 10 років, відколи Кім Чен Ін став новим вождем КНДР. Я вас вітаю на Інтері. Далі поговоримо про головні новини п'ятниці. Мене звати Ольга Сас. Передовсім про події на сході України. На передовій загинув український армієць, ще один боєць поранений. Минулої доби ворог 5 разів обстрілював наші позиції. У районі Золотого 4 і Травневого окупанти атакували з гранатометів. Біля Новолуганського і Павлополя зі стрілецької зброї. А поблизу Пісків застосовували заборонені міномети 82-го калібру. Сьогодні дві ворожі атаки поблизу Травневого і Новотошківського. Противник вів вогонь із гранатометів різних систем. 300 мільйонів доларів на військову підтримку України нададуть США. Американські сенатори схвалили проєкт оборонного бюджету на наступний рік. 89 проти 10 голосів. Загалом витратити планують понад 770 мільярдів доларів, і це більше, ніж торік. Документ не лише визначає витрати на оборону, а й демонструє політику США щодо союзників та партнерів. З обіцяних 300 мільйонів доларів для України чверть піде на летальну зброю. Європарламент закликав від'єднати Росію від платіжної системи SWIFT у разі нового вторгнення в Україну. Відповідну резолюцію ухвалили євродепутати. Вони вимагають від Москви негайно відвести війська від українського кордону та припинити погрози Києву. Серед інших обмежень, передбачених у разі продовження агресії, санкції проти військового керівництва та наближених до Путіна олігархів, а також фінансові заходи проти важливих секторів російської економіки. Окрім того, за повідомленнями ЗМІ, адміністрація Джо Байдена підштовхує європейських союзників до швидкого узгодження розширеного пакету санкцій проти Кремля. Це має стати чітким сигналом Путіну, який поки що не демонструє прагнення до деескалації. Напередодні ж ЄС ще на півроку продовжив економічні санкції, запроваджені проти Росії після агресії 2014 року. Резолюція ООН поклала на Росію відповідальність за порушення прав людини в Криму. За словами міністра закордонних справ Дмитра Кулеби, Україні вдалося посилити документ, який схвалила Генасамблея організації. У новому тексті міститься вимога звільнити політв'язнів, припинити репресії проти кримських татар і безпідставні арешти жителів півострова. Разом із тим, документ наголошує на виключній відповідальності Росії як держави-окупанта в забезпеченні кримців водою. За словами Кулеби, це вже 11-та резолюція Генасамблеї ООН в контексті міжнародного реагування на окупацію Криму. Спростити доступ до адмінпослуг, медицини та освіти українцям, які залишилися в Криму. Це частина стратегії деокупації та реінтеграції окупованого півострова, над якою працюють у представництві президента в Автономній Республіці. Сьогодні команда представництва поділилася планами на наступний рік. Один із проєктів – створити єдиний освітній інтернет-портал для кримської молоді. Ресурс, завдяки якому молодь тимчасово окупованої території зможе більше дізнатися про освіту в Україні, в першу чергу, звісно, і шляхом єдиного вікна подати свої документи і вступити в українські навчальні заклади, отримати різного роду сервіси прямо на цьому ресурсі, наприклад, здати іспит з української мови, подати документи онлайн. Оркестр, сутички та позачергове засідання. Верховна Рада працювала останній день у цьому році, встигли і підсумки підбити, і посваритися. Про все детальніше Яна Танчак розповість. Ранок у Верховній Раді починається доволі незвично. Нардепів у кулуарах зустрічають з оркестром. А керівництво парламенту пластуни передають Вифлеємський вогонь миру. Це перш за все символ миру, добра та злагоди, любові до світу та людей. Останній робочий день року під куполом народні обранці підбивають підсумки. Звітувати прийшли урядовці. Нам вдалося в повній мірі забезпечити наших громадян
якісними і безпечними вакцинами. Зарплата лікарів зросла на 30%. У 2022 році ми з вами заклали збільшення зарплати лікарів до 20 тисяч гривень мінімально. Шмигаль запевняє, зиму пройдемо без проблем, енергетичної кризи в країні немає. Щодо ситуації з невиплаченими зарплатами шахтарям, то уряд до цього взагалі не має стосунку. Заборгованості по дотації, по державній дотації немає. Уряд повністю виконує свої зобов'язання. Є заборгованість на сьогоднішній день в обсязі 1,2 мільярда гривень по розрахунках шахтарями за поставлену продукцію. Тобто там, де було відгружено вугілля, і директори шахт не виплачують заробітну плату людям, шахтарям, за відгружену продукцію. Також нардепи підвищили іменні стипендії Верховної Ради, а частину парламентського майна, зокрема 60 автівок, пообіцяли передати Збройним силам. А ще ділилися планами на майбутнє. На наступній сесії пенсійна реформа, податкова реформа. Потім от всі ці програми, як економічний паспорт, там, такі ж врегулювати всі ці питання, щоб воно врешті-решт почало працювати. Оце наші пріоритети. В опозиційних фракціях 2021 роком незадоволені. Очікувано, прем'єр-міністр, так само, як і президент, знаходиться в якійсь іншій країні, в якій все добре, уряд справляється зі своїми зобов'язаннями, і український народ живе дуже добре з невеличкими такими, знаєте, помарками. А до парламенту вже вкотре за тиждень прийшли фопівці. Просили відтермінувати запровадження розрахункових касових апаратів. Хотіли йти до будівлі уряду та офісу президента, але правоохоронці не пустили. Щоб вирішити питання з касовими апаратами, нардепи навіть позачергове засідання скликали. Але монобільшість на нього не прийшла. Це буде піар, просто привід для окремих депутатів, які хочуть зібрати його, щоб сказати, що ми за підприємців і так далі. Тобто, але це до чого не призведе. Тому що питання відстрочки, так званої, тобто відтермінування фіскалізації, воно не вирішить взагалі глобальне питання. Ми вимагали, і багато представників ФОПів, щоб все-таки був проголосований законопроект 5866, 5866-1, який взагалі скасовує для певних категорій малого середнього бізнесу касові апарати. Ну, хоча б людям відтермінували. Тож, цілком зрозуміло, що голосів не вистачило. З 1 січня касові апарати зобов'язані мати всі підприємці. Яна Танчак, Олексій Шматов, Володимир Самченко. Новини, телеканал Інтер. Майже 9 тисяч українців інфікувалися ковідом минулої доби. Одужало удвічі більше, 328 людей померли від ускладнень. Найгірші показники поширення вірусу в Києві, на Запоріжжі, Одещині, Донеччині і Полтавщині. Напередодні вакцинувалися 133 тисячі громадян, а загалом від початку кампанії повністю імунізовані 12 мільйонів 820 тисяч українців. І ті, хто має подвійне щеплення проти ковіду і зареєстровані в Дії, вже почали отримувати обіцяну тисячу. Нараховувати гроші на віртуальну банківську картку почали від учора. Щоправда, не всі фінустанови, задіяні в програмі, переказують кошти. Поки що лише дві. Примітно, що за кілька годин після початку виплат в Україні впали сайти популярних книжкових магазинів. Як відомо, крім відвідин спортзалу, кінотеатру, музею і купівлі авіа та залізничних квитків, вакцинальну тисячу можна витратити на придбання книжок та ліків. З нового року в Києві почне діяти координаційна рада щодо запобігання дитячій наркозлочинності. За словами голови комісії Київради з питань дотримання законності та зв'язків із правоохоронними органами, вона має налагодити взаємодію між поліцією, керівниками навчальних закладів і міською владою. Школи стали основною площадкою, ідеальною абсолютною площадкою для того, щоб там розповсюджувалися наркотики. Це факт. Правоохоронці не звертають на це уваги. Це другий факт. Третє. Про те, що керівники шкіл не виносять цей мусор на поверхню і не інформують суспільство, правоохоронні органи, про факти, які є в школах. Це третій факт. Ну і основне те, що на даний час нема злагодженої роботи між правоохоронними органами і органами самоврядування. У Києві відкрили нову ділянку Великої кільцевої дороги, яку продовжили до вулиці Богатирської. А на виїзд бік Вишгорода облаштували транспортну розв'язку. Наступного року цей відтинок шляху продовжать до Оболонського проспекту і з'єднають з Вишгородською трасою. Як зазначив міський голова, нова ділянка розвантажить столицю від потоку транзитного транспорту, адже щодня дорогами міста проїжджає понад 4 тисячі вантажівок. Шість полос разом.
тротуари, велодоріжки, все облаштовано, лівньовка, освітлення, всі комунікації, ну, все, що стосується стандартів. Наше завдання наступне, ви бачите зараз червоним, ми до проспекту Оболонського, цей шматок біля 1 кілометра, до жовтні місяці плануємо вже далі відкрити. Це також набагато сильніше зменшить навантаження на міст і зробить пересування нашим містом для транспорту більш комфортно. МВС та держпідприємство «Антонов» підписали меморандум про співпрацю і уклали контракт на постачання протипожежного літака Ан-32П для спеціального авіазагону ДСНС. Як зазначив міністр внутрішніх справ Денис Монастирський, цьогоріч із закликом допомогти в гасінні лісових пожеж до України звернулися кілька країн. І всі визнали, що українські літаки найкращі. Тому МВС вирішило придбати ще один такий борт. Це вже буде 5-й Ан цього класу в авіапарку українських рятувальників. Ірану висунули ультиматум щодо компенсації за збитий літак МАУ. Міжнародна група з представників Канади, Швеції, Великої Британії та України вимагає розпочати перемови щодо виплати відшкодування родинам загиблих. Обговорити це пропонують на спільному засіданні. Тегеран має підтвердити участь до 5 січня. Інакше координаційна група вважатиме, що подальші спроби домовитися про відшкодування з Іраном марні. І розглядатиме інші способи вирішення цього питання в рамках міжнародного права. Нагадаю, в січні торік іранські військові збили над Тегераном пасажирський лайнер авіакомпанії МАУ. Загинули всі 176 людей, які були на борту. Близько сотні нелегалів штурмували польський рубіж минулої ночі. Зокрема, 11 мігрантів силою намагалися прорвати оборону прикордонної служби Польщі в районі села Дубичі-Церковні. Порушники кидали петарди в силовиків. Ще 9 осіб у районі Бобровника хотіли човном потрапити на територію ЄС. Усіх розвернули назад до Білорусі. За розпалювання міграційної кризи на початку місяця ЄС запровадив 5-й пакет санкцій проти режиму Лукашенка, слідом за Сполученими Штатами. Під обмеження, зокрема, підпала авіакомпанія «Белавія», яка доправляла нелегалів із Близького Сходу до Мінська, а також підприємства нафтової та хімічної галузі, які спонсорують політику Мінська. У лідера Північної Кореї ювілей при владі. Сьогодні виповнюється 10 років, відколи Кім Чен Ын став новим вождем КНДР. Як змінилася країна за цей час і чому пхеньяні не святкують? Дізнаєтесь у сюжеті. Пхеньян у жалобі. У місті приспущені прапори. Сотні людей несуть квіти до пам'ятника Кім Чен Іру. 10 років тому попереднього правителя не стало. І щороку країна з цього приводу занурюється в 10-денну скорботу. Пам'ять свого батька на офіційній церемонії вшановує нинішній правитель КНДР, його син Кім Чен Ын. Йому було ледве за 30, коли він став до влади. Його вважали м'якотілим, пророкували швидке завершення кар'єри чи роль маріонетки в руках більш впливових родичів із політичної верхівки. Проте за 10 років він не лише втримав владу, а й створив довкола себе культ особи, як це робили його дід і батько. Кім наслідує свого дідуся, тому що багато людей сумують за минулим. Він намагається виглядати як дід і одягатися. І навіть так само втирає сльозу, коли виступає з промовою. Це косплей. При цьому Кім Чен Ын створює образ більш ліберального лідера. Регулярно виступає зі зверненнями до народу, вітається за руку з простими робітниками. Незмінним залишається курс на оборону. За 10 років правління Кім Чен Ына КНДР тричі випробувала ядерну зброю та здійснила сотню пусків балістичних ракет, що не могло не занепокоїти сусідню Південну Корею, Японію та США. Із Вашингтоном відносини критично загострилися 2017 року. Дійшло до взаємних погроз між країнами знищити одна одну. Довелося активізувати дипломатію. Як наслідок, дві зустрічі з Дональдом Трампом, особисте листування і взаємна приязнь. Щоправда, без суттєвих зрушень у зменшенні ядерного потенціалу КНДР. Це пріоритет для молодого Кіма.
Північна Корея має дві мети – посилити національний захист і поліпшити соціальні стандарти життя. Попри те, що певного прогресу вдалося досягти в нарощуванні ядерного та ракетного потенціалів, про зрушення в економіці говорити не випадає. Жорсткі міжнародні санкції, пандемія ковіду та неврожай загрожують Північній Кореї голодом. За даними розвідки Південної Кореї, через нестачу харчів населенню почали роздавати рис із армійських запасів. Ще у квітні Кім Чен Ын назвав ситуацію в країні найбільш складною в історії і закликав готуватися до нового тяжкого походу. Так у КНДР називають період економічної кризи та голоду в 90-х, коли померли, за приблизними оцінками, 3 мільйони людей. Ірина Іванова, Андрій Раман. Новини Американське бюро телеканалу «Інтер». Ялинки поза законом. По всій країні почали працювати ялинкові базари, та підприємці, аби зекономити, продають новорічні дерева без жодних дозвільних документів ані на товар, ані на точку продажу. У Дніпрі інспектори з благоустрою разом із правоохоронцями вийшли в рейд. Чи вполювали порушників, дивімося далі. Вулиця Калинова у Дніпрі. Тут на маленькому клаптику землі одразу три точки продажу ялинок. Пані Марія свої красуні привезла аж з Івано-Франківська. Вартую, тому що у нас роботи нема. Я інвалід третьої групи. Що то і пенсії? Дівчина в участі. В медичному, ви самі знаєте, розумієте, що треба все платити. Там ми багато не привезли, бо що ми поїздом. Там скільки? Там 50 штук, таких і таких різних. От тільки торгувати жінка не має права. У неї жодних дозвільних документів. Склали протокол за порушення правил благоустрою. Штраф буде, матеріали направлені будуть на адмінкомісію, і адмінкомісія визначить розмір штрафу. Штрафу не боїться Денис. Каже, має всі документи. 400. Ці ёлки вирощені спеціально фермером, вони декоративні, тобі ж це ліс, ніхто не вредив, браконьєрством не займався. Вони вирощені і срізані, тобі ж спеціально для людей, для продаж. Менш упевнений чоловік стає, коли інспектори в руки беруть рулетку. За документами ця торгова точка займає 10 квадратних метрів по документам, а зараз перевіримо, скільки. Наміряли аж 25 квадратних метрів, більше ніж удвічі перевищена площа для торгівлі. Тож, попри наявність документів, штрафа чоловікові не уникнути. За словами правоохоронців, зі стартом роботи ялинкових базарів роботи в них побільшало. Так, перевіряємо договори, які заключаються з міською радою, благоустрою міста, чіпи, ФОПи. Все цей пакет документів має бути. Якщо його немає, то складається протокол та вилучається ялинки. Усього за кілька днів від старту роботи ялинкових базарів їхня кількість уже досягла 150. Зазвичай зелені красуні продають у людних місцях. Є кримська сосна, теж наша українська. Вона у нас продається від 500. Вона більш пишна, така, більш красива, у неї гладь лінія. Вона і буде, мабуть, довше стояти. Як завжди, кримська буде довше стояти. Є не наша, є іммігрант у нас з Польщі. Дуже красивий. Це піхта. Вона не колюча, вона прекрасно стоїть, вона дуже зелена. Тобто у неї от під низом вона навіть голубенька, можна так сказати. Вона у нас йде від 2,5. На великий заробіток продавці цьогоріч не сподіваються. І товару привезли менше, і працюватимуть не більше, ніж 2 тижні. А інспектори з благоустрою разом із правоохоронцями обіцяють влаштовувати регулярні рейди. Олена Медалюк, Ігор Лисковець, новини телеканал «Інтер», Дніпро. Де відпочити на новорічні свята? Серед численного переліку вітчизняних та закордонних курортів є й екзотичні новинки, як, наприклад, Республіка Кенія. Не так давно українські туроператори почали активно працювати з цим напрямом. Чим може здивувати Східна Африка, вже встиг розвідати Станіслав Кохарчук. Екваторіальна Африка з її узбережжями та саванами немов створена для туризму. За 20 днів подорожі Кенією ми змінили щонайменше 7 готелів. Більшість із них розташована на узбережжі Індійського океану. Перше, що впадає в око – абсолютно чистий від забудови берег. Пляжі тут у відкритому доступі для всіх. А от самі готельні комплекси закриті від сторонніх. Хоча не від місцевих злодюжок. Віддай, будь ласочка, віддай. Це ж наша паса. Ну, ось бачите, що буває, коли не зачиняєш двері в готельний номер? Туди залазять от такі гості.
Мавпи в Кенії скрізь. Місцеві навіть жартують, що вони принада курортів. Майже 200 років країна була британською колонією, тож переважно туристами тут були гості з Західної Європи. Та віднедавна Кенія полюбилася і східним європейцям. Містер Васакі вже більше 20 років керує мережею готелів. Не тільки в Момбасі, а в цілому в Кенії 40 тисяч місць в готелях з різними характеристиками і за різними вподобаннями. Ми готові для всіх категорій туристів – національних, інтернаціональних – Україна, Британія, Польща. Туризм – друге після сільського господарства джерело наповнення кенійського бюджету. 75% відпочивальників – це африканці, решта – європейці. Тому ринок Кенії більше орієнтований на так званий пасивний туризм. Відпочинок на узбережжі, розваги – класичне сафарі. Та спеціально для іноземців уряд почав розвивати й інші напрямки. Ви можете також побачити, чим живуть кенійці, чим займаються. Ви також можете відчути пригоди. Ми пропонуємо вилазки в гори, джампінг і водний рафтинг. Кенія – це не тільки пасивний туризм. Потрапити ж до Кенії відносно просто. Візу можна отримати онлайн. Єдине – Кенія і досі не приймає ковід-сертифікати міжнародного зразка. І перед вильотом потрібно робити ПЛР-тест. Але згодом це може змінитись. Наша установа ініціювала перед кенійським урядом питання щодо взаємного визнання ковід-сертифікатів. На сьогодні наша пропозиція про укладення відповідних домовленостей перебуває на розгляді кенійської сторони. Посольстві впевнені, що вже з нового року, аби потрапити в Кенію, навіть ПЛР-тест буде не потрібен. Станіслав Кухарчук, Вадим Ривун, з Кенії, новини, телеканал Інтер. Веселий квиток. Заспокоїтися і не нервувати через наближення різдвяних і новорічних свят своїм пасажирам пропонує мережа громадського транспорту Берліна. Для них випустили спеціальний заспокійливий квиток з додаванням конопляної олії. Після використання за призначенням квиток можна з'їсти. Тетяна Логунова розкаже, як це працює. Робота, звіти, діти, затори, пошук подарунків і ялинка, яку треба купити і якось довести додому. Напередодні Різдва та Нового року берлінці та берлінки живуть у суцільному стресі. Принаймні, так вважають у компанії, що керує мережею столичного громадського транспорту. Стрес. Інколи допомогти може тільки одне. Щоб пасажири не нервувалися, для них випустили спеціальні передсвяткові квитки із додаванням кількох крапель конопляної олії. Ця речовина не є наркотичною, абсолютно не шкодить здоров'ю, але діє заспокійливо. Ось він, конопляний квиток. Не тільки довезе вас додому, а ще й заспокоїть. Цей рекламний ролик – не жарт. Такі квитки тепер і справді можна придбати в Берліні. Коштує один майже 9 євро, чинний протягом доби. 24 години дозволяє кататися містом, ну а потім його можна просто з'їсти. Так-так, він виготовлений з їстівного паперу, просякнутого конопляною олією. Одразу після старту ця акція стала однією з найобговорюваніших у Берліні, чого, власне, і прагнув оператор столичного транспорту. Представники компанії, щоправда, просять сприймати все з гумором. До цієї акції треба ставитися жартома і не шукати там якоїсь позиції стосовно канабісу. Ми її не займали. Ми хотіли сказати містянам, у такий стресовий передсвятковий період слід користуватися громадським транспортом, а потім придумали цей квиток із конопляною олією, яка не містить жодних активних інгредієнтів. Чому б і ні? Егеш, акція вдалася. А ще пасажирів просять не їсти квитки під час поїздок, небажано і надкушувати. Якщо ви хочете користуватися транспортом, не їжте і не гризіть квиток. Якщо ви його надкусите, він буде недійсним. Такі заспокійливі квитки продаватимуть недовго, лише до кінця тижня. Тож незабаром жителям мегаполісу доведеться шукати інші способи зняти стрес і розслабитися. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко, Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Особисті речі легендарного футболіста Дієго Марадони вже цієї неділі підуть з молотка. Родичі покійного спортсмена виставили на аукціон його сигари, головні убори та дві спортивні автівки. Найбільше грошей планують вторгувати за розкішну віллу в елітному районі Буенос-Айреса. Її Марадона придбав для своїх батьків у 80-х, коли лише розпочиналася його зіркова кар'єра. Усього продати планують близько 100 лотів. Як повідомляє агентство Reuters, одержані гроші родичі футболіста витратять на адвокатів, адже досі не можуть розділити спадок.
І це була остання новина у випуску. Я вам дякую за увагу, прощаюся на тиждень і бажаю вам святкового настрою та насичених вихідних.